Дочекалися. У Дніпрі після більш ніж річної перерви знову відкрився Макдональдс. Найбільше шанувальники Маку так скучили за улюбленим фастфудом, що прийшли під двері ресторану, як тільки сонце встало. Люди були готові стояти годинами в черзі, аби купити улюблене бігмак-меню та вишневий пиріжечок. Що замовляли містяни? Скільки доведеться віддати за Мак? Та про спритних кур'єрів, що миттєво зорієнтувалися у ситуації – розкаже Анастасія Вільхова. Заказали 7 біг-тесті, 3 дабл-чізбургер меню і хеппі-міл дітям. Півтори години очікування і замовлення в руках. На Макдрайв шалені черги. Хвилин 40 – це тільки, щоб доїхати сюди, до Макдональдса. А потім ще по кругу, ну, теж хвилин 40. Ну, нічого, а що, їсти хочеться. А от іншому Артему пощастило більше. Його черга рухалася швидше, ніж на Макдрайві. Та 20 хвилин десь. Досить швидко. Я теж був вражений. Але я вже заходив та бачу, черга вже майже в два рази збільшилась. Та серед дорослих на смачненький хеппі-міл завітали й наймолодші поціновувачі. Ігрушечки вже діяти, що в подарок. І вкусненька, і сладенька. Відразу зорієнтувалися у ситуації і підприємливі кур'єри. Доставка у Макдональдсі до 5 травня не працює. Та замовити на дім все ж таки можна. Але є нюанс. Можемо привезти, але оплатити в час чекання. Да, мы вот один заказ сделали. Только что приехали сюда, и еще один заказ ждем. Человек заказывает, мы говорим, то, что такая-то наценка, ну, столько-то даете, я буду стоять очередь, вам привезу. По-другому никак. А если не секрет, сколько наценка? Можно в процентах? 100%. Наценка хорошая. Ну, то есть каждый платит, как говорится, за вкус, правильно? Та поласувати можна не всім. Наразі в закладах тимчасово обмежене меню. Все через відновлення ланцюжків постачання. А от що зараз в попиті, пішли питати. Сьогодні ми замовили дабл чікен меню, також фанту, пиріжок, Біг Мак меню та макфлурі. Моє улюблене мак-санді з шоколадом, дуже сумувала. Лате, картошка і чіз, все по стандарту. Бігтейстер меню та дабл чіз меню. Бігтейсі, нагінці, пірожок, макфлурі, все. І ще дуже жалко, що нету дабл ройл чізбургера. 1742. Голодний, що год ждали. Нині в Дніпрі відкрили свої двері 5 з 9 Макдональдсів. Вони працюватимуть з 9 ранку до 10 вечора. Ще два ресторани на вулиці Глінки 2 та Нижньодніпровській 17 відкриються на початку травня. Ресторани відкрились на Старомостова 5, на Гагаріна 128, на проспекті Героїв 2В та Кондратюка 2В і на проспекті Слобожанському 1А. Перший час заклади працюватимуть на обмежену кількість відвідувачів, якщо буде підвищений попит, і ми очікуємо на підвищений попит. Це потрібно для того, щоб ефективніше спрацювати оновлені процедури з безпеки. Загалом Мак відновив роботу в понад 60% ресторанів у центрі та на заході країни. Мак – це смачний Макфлурі, це посмішка. Про швидку смачну їжу. Не скільки ми сумували за самим Макдональдсом, скільки це дуже символічно, що мені кажеться, щось вже нарешті ось-ось будуть такі гарні у нас новини. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».